Дефіцит держбюджету цьогоріч становитиме 5%, а в 2012-му зменшиться вдвічі, до 2,5, переконаний прем'єр-міністр Микола Азаров. Хизується, за 12 місяців скоротили показник майже в 4 рази. І це тоді, коли найбільші економіки світу перебувають у стані невизначеності. Ще приємна новина від голови уряду. Україна вперше за останні роки поліпшила свої позиції, аж на 7 сходинок у рейтингу конкурентоспроможності, який оприлюднив Всесвітній економічний форум. Мовляв, це лише початок. Я не обіцяю миттєвих результатів тут і зараз. Але я переконаний в тому, що політика скорочення бюджетного дефіциту, водночас модернізація нашої економіки, разом з дерегуляцією і подоланням корупції є зеленим світлом для інвесторів.